Минулого року шахраї заробили на довірливих клієнтах українських банків майже 670 мільйонів гривень. Як вони це роблять? Соціальна інженерія. Наприклад, шахраї вам телефонують, кажуть, що вони співробітники банку та просять надати реквізити карти та ідентифікаційні дані. Ще можуть попросити переказати певну суму коштів, скажімо, для перевірки стану рахунку. Цей вид шахрайства називається «вішинг». Є його варіація. Вам приходить смс на кшталт «Вашу картку заблоковано». Для розблокування зв'яжіться з представником банку. Ця тактика називається «смішинг». Як вона допомагає шахраям зняти кошти з вашої картки? Ви передзвонюєте на номер, вказаний в смс, і вже в телефонній розмові шахраї застосовують проти вас «вішинг». Середня сума шахрайських операцій минулого року склала 2543 гривні. Шахрайство в інтернеті. Шахраї створюють фіктивні сайти відомих компаній, наприклад, тих, які надають послуги з переказу коштів. Електронні адреси цих фейкових сайтів та дизайн схожі на оригінальні, але дані карт, які ви вводите на них, прямують одразу до шахраїв. Це називається фішинг. Середня сума втрати від нього – близько 150 гривень. Також шахраї працюють на відомих онлайн-майданчиках. Під виглядом справжніх продавців вони отримують передоплату за неіснуючі товари на свої рахунки. Банкоматне шахрайство. Кештреппінг. Шахраї встановлюють на отвір для видачі готівки спеціальний пристрій, що заважає її отримати. А коли ви думаєте, що це якийсь збій банкомату, йдете геть, шахраї привласнюють ваші кошти. В минулому році зафіксовано 191 випадок такого шахрайства. Скімінг. Шахраї встановлюють в кардрідер пристрої, які дозволяють скопіювати дані магнітної смуги платіжних карток. Потім знімають ваші гроші. В 2017 році зафіксовано 113 таких випадків. Як не потрапити на гачок до шахраїв? Нікому не повідомляйте дані картки, окрім її номеру.